У Вишневому відбувся вже 23-й за ліком всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків 2004-2008 років народження, присвячений Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Як хлопчики вмить перетворюються на чоловіків, бачив Олександр Даниленко. Цим всеукраїнським змаганням вже час давати статус міжнародного турніру. Понад 300 учасників з різних куточків України, а також Білорусі, Румунії та Молдови. Майстерність хлопчаків вражає і глядачів, і зірок дзюдо світового рівня. Бронзовий призер Сіднея 2000 Руслан Машуренко по-доброму заздрить цим юним спортсменам. В часи його дитинства в семирічному віці не приймали до секції дзюдо. А ці першокласники вже зараз володіють китками з арсеналу дорослих борців. Сьогодні, ви знаєте, дзюдо дуже популярний вид спорту, який весь світ займається і займається саме з такого віку. В цьому віці дуже дітей розвивають, тому що це такий складно-координаційний вид спорту, тому діти тут приобретають дуже багато хороших навиків, які їм пригодяться в житті. Якими ж юні спортсмени можуть бути різними? Виходить на татамі маленький хлопчина, але щойно стає в стійку, перетворюється на чоловіка. Завзяттю, з якою він веде боротьбу, а інколи й виконанню китків, можуть позаздрити й дорослі. Але тільки на щось не виходить або суперник зробив больовий прийом – розпач і сльози. Вони хоча й борці, але все-таки поки що діти. Але якраз в таких поєдинках, на таких змаганнях і загартовуються справжні зірки спорту. Это очень отличный турнир. Дети знакомятся, общаются, набариваются, обмениваются уже каким-то определенным опытом. Я считаю, надо побольше в нашей стране детских соревнований, чтобы дальше дети могли становиться на новый уровень и уже достигать более высоких высот. Світлана Ярьомка – гордість Києво-Святошинської районної ДЮСШ. Два тижні тому у Варшаві підопічна Віктора Мужчини виграла срібну нагороду чемпіонату Європи. Юним дзюдоїстам є в кого вчитися і, що також суттєво, є де вчитися. Умови для занять дзюдо і спортом взагалі у місті є. Відреконструйовано цей зал, а скоро має з'явитися новий. Буквально зараз ми дивилися останні штрихи проєкту до будівництва нової зали ДЮСШ. Це буде окреме приміщення. От в цьому приміщенні будуть і боксерські зали, буде два татамі, і буде окреме місце для заняття гімнастикою. А значить, поява нових Русланів Машуренків та Світлан Єрьомок не за горами. Олександр Даниленко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».